Постать митрополита Андрея Шептицького протягом останніх 30 років розпочинає, я б сказав, свій новий, але надзвичайно вагомий шлях в історії сучасної України. Я пригадую, у 90-х роках, коли катехетична комісія Львівської архієпархії Пробувала зробити перше вшанування Митрополита Андрея, і були надруковані його портрети, які опісля роздавалися по школах Львівської області. Ознайомлення тоді з постаттю Митрополита Андрея було, я б сказав, майже на нулі. Про нього мало хто знав, мало хто чув, і лишень окремі особи, очевидно, Священники, духовенство знали про нього більше, але загалом про нього знало надзвичайно мало людей. І за останніх 30 років ми починаємо бачити, розуміти і усвідомлювати цю постать. І тут мені прийшла на думку слова Базилевича, який свого часу упорядкував пастерські послання. Митрополита, одну частину з них. І він навів дуже гарний приклад: коли ми підходимо до гори, ми не бачимо її величі, не бачимо її величини, бачимо лише дорогу, якою можна піднятися на цю гору. І тільки тоді, коли ми піднімаємося на сам вершок, коли ми споглядаємо. Все навколо розуміємо, що це велика гора, і вона відкриває величезні кругозори. Постать митрополита Андрея є подібною. Для того, щоб розуміти і бачити його вклад у розвиток Української греко-католицької церкви, українського суспільства, необхідно. Зануритися у дуже багато ділянок, у яких він працював у надзвичайно складний час для нашого українського народу. У 1901 році, коли 17 січня його ввели на пристіл Галицького митрополита, очевидно, у Львові почалися різні дискусії. Одна частина інтелігенції говорила, та це прийшов поляк, нас буде уполячувати. Інша частина також мала до нього скептичне відношення. Але митрополит розпочинає своє душпастерське служіння. І вже пізніше святий Іван Павло II в одному зі слів каже про героїчні заслуги митрополита Андрея. У чому вони полягали? Вони полягали у тому, що митрополит Андрей, перш за все, був людиною глибокого духовного життя, глибокої молитви, людиною, яка постійно молилася, вірила в Бога і це духовне пережиття постійно удосконалювала. Святець. Друге. Що було надзвичайно важливо, він розумів, знав, чим живуть його вірні, які були тоді в межах Галичини. І, очевидно, пізніше митрополит Андрей розвивав і творив нові структури греко-католицької церкви поза межами тодішньої Галичини. Він відвідував парафії. Він сповідав людей, він зустрічався з людьми, він розумів ті виклики і потреби, в яких жили люди. І очевидно, що його служіння було в перших роках в рамках Австро-Угорської імперії, і властиво його розуміння життя потім аплікувалося у різноманітних душпастерських відповідях, які він наповнював духовними сенсами, але часто густо й дуже практичними речами, адже тоді Галичина не мала своєї державності. І третій чинник, на який я би хотів звернути увагу, це, очевидно, його апостолят писаного слова. В цьому періоді найбільш зрозумілою і найбільш якісною формою спілкування з вірними, з людьми, це були пастерські послання. І Митрополит протягом свого душпастерського життя написав їх 250, даючи відповіді на ті виклики, які в цьому періоді були найбільшими, найскладнішими. Він намагався відчувати, я б сказав, оцей духовний пульс і давати на, ньому, на нього відповідь в Бозі, давати на це відповідь крізь призму Божої любові. Більше того, митрополит дуже добре розумів, що засоби інформації, зокрема в цьому періоді, це преса, відігравали важливу роль. Адже питання просвітництва для нього було надзвичайно важливим. І саме тому Митрополит постійно підтримував газету Мета і багато інших друкованих видань, які працювали для людей різного сегменту. Але на цьому не завершувалася його просвітницька робота. Митрополит тісно співпрацював з товариством просвіта. Він підтримував багато молодіжних інституцій. Нам, наприклад, повертаючись у 1917 році з ув'язнення, яке він відбув у Суздалі, арештований царською Російською імперією. Митрополид розпочинає інтенсивно працювати і підтримувати українську скаутську організацію Пласт. розуміючи, що молодь. Це основа для майбутнього. Він підтримує і створює українську молодь Христові. Він також допомагає обнові і багатьом іншим молодіжним інституціям. І саме його розуміння просвітництва відіграло надзвичайно важливу роль у періоді, коли Галичина. Перебувала в складі Австро-Угорської імперії, Російського полону, царського полону і опісля увійшла до польської держави. Адже, на жаль, в цьому періоді не вдалося українцям створити своєї незалежної держави. Для нього це було дуже складно, адже у цьому періоді відносини між українцями і поляками були надзвичайно складними. Відгомін ми відчуваємо по нинішній день. І він, який народився в родині, де батько був українцем, мама була з шляхетної польської родини, склалося, що їхня родина була полонізованою, так? але розумів виклики цього періоду. Але він вибирає шлях. Своєї пастви він вибирає шлях своїх вірних і далі підтримує українство. Ще дуже важливо про що би я б хотів сказати: а власне, про реформу церкви, після того, як він посів митрополичий престіл у Львові в українській греко-католицькій церкві. Було дуже багато різноманітних тенденцій, в тому числі проблемних моментів з обрядовістю і так далі. І він властиво у своєму душпастерському служінні бере і працює у двох важливих напрямках. Перший напрямок він повертається до атфонтес витоків. Київської церкви до Візантійщини і розпочинає крок за кроком реформування обряду. З нього очищає латинські е, різноманітні практики, які були протягом пері, певного періоду в нас закорінені в українському обряді. Тобто він починає повертатися до Київ, до витоків. Київського християнства. А друге, що він робить, він починає, я б сказав, українізувати греко-католицьку церкву. І ці дві надзвичайно важливі глобальні речі, які йому вдалося зробити, сьогодні ними українська греко-католицька церква. Я б сказав. Втішається і далі їх розпочинає удосконалювати, плекати і досліджувати. Митрополит Андрей розумів в тому числі в контексті сказаного попереднього і питання освіти. превеликий жаль, українці в цьому періоді не мали можливості. Мати Український університет. Але, користуючись нагодою, коли польська держава уклала конкордат з Римським апостольським престолом, і було прописано, що локальні церкви мають право засновувати свої вищі навчальні заклади. І так, у 1929 році на базі Львівської духовної семінарії Святого Духа, митрополит Андрей укладає. Греко-католицьку богословську академію у Львові. Така її була офіційна назва. І це дає поштовх розвитку якісної богословської освіти, плекання нових богословів. І в один період, коли польська адміністрація Львівського університету звільняє українських науковців, він, їх, здається, було 40. Запрошує працювати. До греко-католицької богословської академії. Очевидно, Митрополит Андрей також підтримує тодішній український університет, який був не визнаний польською владою. Ми його більше, радше знаємо як український таємний університет. Але праця митрополита у цій ділянці також є важливою, бо митрополит розуміє. Важливість освіти для церкви, а також і для українського народу. Якщо ми говоримо про духовне життя греко-католицької церкви і її розвиток, необхідно згадати про роль монаших чинів. У період, коли митрополит Андрей стає перше монохом-василянином, пізніше. Його висвячують на священника. Фактично серед монаших чоловічих чинів, ми маємо лише один монаший чин, найстарший чин греко-католицької церкви Василіян, який тоді, до речі, перебував, в тому числі в стадії реформи. Митрополит, розуміючи про важливість монашого життя, про важливість їхньої місії. Робить наступні кроки. Він підтримує і ініціює розвиток студентського чернецтва, яке було притаманне для східної київської традиції. І пізніше, вже в 1906 році, він пише окремі статути для студентів і фактично дає їм можливість. Розвиватися, працювати і молитися для, за всіх вірних, головне покликання будь-якого монастиря. Оскільки митрополит мав, мав подорожі до Канади, а там дуже активно працювали оці редемтористи, пізніше вже у Бельгії він розпочинає діалог з великим чином. Католицької церкви, чином найсвятішого і Збавителя, і запрошує їх працювати до України. І так в Українській греко-католицькій церкві є ще один чоловічий монаший чин, який зробив надзвичайно багато для українського народу, а саме чин отців редемтористів, які почали виконувати роль окремих місій. Вони робили місії на парафіях і так далі. і так далі. Якщо говорити про жіночі монаші чини, не буду перераховувати всіх, але, наприклад, хотів би пригадати про монаший чин святого Вінкентія Дель Паулю. власниво, коли митрополит розпочинає інтенсивно працювати над народною лічницею. Адже в цьому періоді у Львові не було жодної лікарні, де б могли лікуватися українці, і потрібно було кваліфіковані кадри. Саме тому митрополит Андрей запрошує з Бельгії, сестер, святого Вінкентія, які виконували медсестринську діяльність в лічниці Шептицького. І це, до речі, також є відповідь на потреби народу. В період, коли ми були у бездержавності. Перше, оскільки у Львові була лікарня, яка лікувала, яка була поляків, яка була для поляків, була окрема лікарня для євреїв. На жаль, українці не мали жодної лікарні. І перше, митрополит Андрей властиво підтримує так звану українську амбулаторію, даючи окремі приміщення на вулиці Петра Скарге, і вже пізніше він. Разом з лікарським товариством розпочинає будівництво народної лічниці у Львові, яка стала дуже вагомим моментом для української спільноти. І що цікаво, лічниці для поляків і євреїв лікували тільки своїх поляків і євреїв. А митрополит Андрей. Після цього як лічниця українська починає працювати, дає вказівку, що ця лічниця лікує усіх. Якщо брати статистику, то в перший рік приблизно 60% лікували українців, там 22 поляків, і решта євреїв і інші спільноти, які тоді жили у Львові. Митрополит дуже Глибоко і тонко розумів мистецтво. Очевидно, у новому помешканні у селі Приловичі, де він і народився, вони мали домашній музей. Його батько колекціонував зброю, колекціонував живопис, книги. Але крім того, є дуже гарні спогади його, коли він молився в українській церкві. і... Ікона Ісуса Христа і Богородиці для нього була чимось надзвичайним. І митрополит Андрей ще з цього підліткового віку полюбив мистецтво, фактично, яке він підтримував протягом цілого свого життя. Він у 1905 році у митрополитчих палатах Святоюрського комплексу створює просто церковний музей, де починає збирати ікони. Але вже пізніше, у 1913 році, він викуповує прекрасну віллу Дуніковського, де засновує Національний музей у Львові, передаючи його в дар українському народу, що цікаво, не в дар львів'янам, галичанам, але всьому українському народові. І сьогодні, завдяки цьому музеєві, ми маємо збережений цілий пласт. Не тільки духовної і церковної культури, що важливо, очевидно, українські ікони, малярство українських художників, західна школа, яку він періодично купляв і привозив у Львів, але це також стародруки, це також різноманітні грамоти, це писанкарство Гуцульщини, це кераміка, це хрести, це церковна різноманітна утварь. Це повноцінний національний музей, який фактично зберіг і зберігає увесь пласт артефактів української культури. Бо часто густо, коли ми говоримо про національний музей, звужуємо його виключно до іконопису. Ні, це суттєво, суттєво більше. Пізніше, очевидно, він ще підтримує творення студіону, де твориться окрема, окрема також збірка е, іконографічних е, робіт. Ще коли ми говоримо про заставу церковне життя, Митрополит надзвичайно багато працював над тим, щоб ми мали український обряд Київської традиції. Але що важливо, щоб ми також мали. Свій іконопис. І саме тому він підтримує цілу плеяду українських художників, іконографів, малярів, які навчалися в різноманітних школах Європи, запрошує Олекса Новоківського до Львова, де кінцевою суттю є, щоб українці, українська греко-католицька церква мала свій притаманний стиль. Іконопис, який би не був копійований від інших народів, але те, що витворене властиво нашими художниками. І тут є величезна заслуга митрополита, тому що коло 30 стипендіятів вклали величезний вклад в духовну іконописну традицію нашої держави. Про це сьогодні менше говорять, але також це стосується і музики. Митрополит створив інститут літургійних наук, підтримуючи і спілкуючись з композиторами цього періоду, зокрема, підтримуючи і Станіслава Люткевича і Колесу, тим самим творячи нову духовну музику для літургійного користування в греко-католицькій церкві. Ще один цікавий момент. Про який мало хто знає, про який мало говорять. Але, наприклад, якщо ми говоримо про культуру, Митрополит Андрей врятував музичну спадщину Миколи Лисенка, основоположника української класичної музики. Нотна спадщина Лисенка була продана одному поляку Ідзиковичу і приїхала до Варшави. І митрополитові. Дали ідею, щоб була викуплена музична спадщина великого українського композитора. І, але між собою інтелігенція Львівська поділилася тоді. Одні казали, що треба викупити всю його спадщину, інші сказали тільки те, що найважливіше: в кінці митрополит приймає рішення, і він викуповує всю музичну спадщину Микола Лисенка, переміщаючи її в стадіон. І протягом. Другої світової війни, коли німці бомбардували Варшаву в будинок, де, де раніше зберігалася музична спадщина лисенка, просто згорів під бомбами. Але в цьому періоді всі ноти вже переїхали до міста Львова. Саме тому митрополит підтримував не тільки західну, західну я маю на увазі, культуру, яка була в межах Галичини, але також. Він підтримував загальноукраїнську культуру. Ще один важливий момент, який свідчить про людину, пастиря, який готовий віддати своє життя, це властиво про митрополита Андрея, коли під час Другої світової війни він. Стає в оборону тих, кого знищували, зокрема євреїв. Його послання не вбий, його пастерське послання про милосердя. Так, тоді німецька цензура було б не, не, не перепустила слова е євреїв, якщо б він про них згадував, так? але ці послання чітко говорять про його пастирський підхід, що він готовий віддати своє життя за тих, хто є поряд з ним. За тим, хто є разом з ним. В історії в драстичних моментах першої половини ХХ століття, коли Митрополит Андрей був провідником, пастирем греко-католицької церкви, було, очевидно, надзвичайно багато викликів, глобальних викликів, бідність. Неосвідченість, цей список можна продовжувати. Але він вмів шукати духовні відповіді на ці виклики для того, щоб змінити сам підхід до процесів, які б тоді, здавалося, змінити не можна. Я б хотів тут зацитувати одні слова, які. Митрополит Андрей, тільки ставши єпископом, тоді ще як єпископ Станіславівський, сказав: Від цієї хвилі з волі Христа маю бути не лише вашим братом, але вашим пастирем, вашим батьком. Маю вже лише для вас жити, для вас з цілого серця і душі працювати, для вас все посвятити, за вас, як буде треба того. Життя своє покласти. І протягом свого служіння митрополит Андрій поклав своє життя за кожну душу, яка була йому повірена. А найважливіше, він був людиною любові, любові до ближнього, яким і було просякнуте усе його духовне життя.